Слухай, а ти чув колись про кубанську балачку? Кубанську що? Ну, балачку. Возразіть балачку, офіційний язик кубанських козаків, питаються в Краснодарському краї. Та наче ні, а як воно звучить? Їда їсти йшов, йде. Ну, є такі слова, звісно. А що вони означають? Ну, йде, це значить йдет. Їсти, це значить єсть, кушать. Вау, ніколи такого не чув. Колоритный диалект постепенно исчезает. Чтобы хоть как-то сохранить самобытный язык казаков, студенты филфака Кубанского государственного университета регулярно отправляются в экспедиции. Дуже колоритный. Шкода такого больше ніде немає. Когда уже нас дети в садик, там уже их по-русски, уже Кубань забывают. Но все равно, як кажуть, не учи, но Кубань не переучишь. Привіт, друзі та подруги, в етері Світлотінь. Впевнений, хоч раз у житті ви вже чули цю пісню. Нещодавно вона була одним з трендів українського тіктоку. Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько. Спішу до тебе, моє серденько. Та чи знаєте ви, що у цьому записі виконує її кубанський козачий хор з міста Краснодар на території тимчасово існуючої Російської Федерації? І наскільки він зашкварений, можете оцінити самі. Сьогодні пройшов концерт в підтримку нашого верховного головного командуючого Володимира Володимировича Путіна і акції «Своїх не бросаємо». Це реально мерзость тепер. Саме так, друзі, сьогодні ми поговоримо про історію Кубані, регіону, який 200 років тому став надією козацтва на відродження запорозьких традицій, 100 років тому прагнув об'єднатися з українською державою, а у нас ще славиться хіба що кізяками в попахах та єбатими бабками з отрядів Путіна. Тож у цьому відео ти дізнаєшся, звідки на Кубані з'явилися українці, чи є Кубанщина українською етнічною територією, чому вона не стала частиною української держави, та чи варто чекати на відродження Кубанської Народної Республіки. Кубань – це історичний регіон, який знаходиться у басейні одноіменної річки Кубань. Він межує з басейном річки Дон на півночі, Ставрополем на сході та Керченською протокою на заході. Впродовж довгого часу Кубанщина була малолюдною степовою територією, більшість населення якої складали різні кочові племена, щось на кшталт нашого дикого поля. До 18 століття ці землі перебували у складі Османської імперії та її васала Кримського ханства. Вже тоді на ці терени почали переселятися перші запорізькі козаки. Втім, цьому процесу тоді перешкоджала царська влада. Після чергової російсько-турецької війни у 1771 році московити окупували Кримське ханство, включно з правобережною Кубанню. Після знищення Кримського ханства для царської влади зникла потреба у існуванні запорізького козацтва. Тому у 1775 році імператриця Єкатерина, а.к.а. московська б**на, знищила останню Запорізьку Січ, після чого військо Запорізьке Низове припинило своє існування. Але уже скоро виявилося, що без козацьких вольностей українці не сильно хочуть вмирати за узких та масово переходять на сторону Отаманської Порти. Царська влада заходилася якось виправляти цю ситуацію. Як результат, на теренах імперії виникло військо вірних козаків. Вірних, звісно ж, царській владі. Їм роздали клейноди та інші атрибути знищених раніше січовиків, наобіцяли, що тепер після перемоги їх ну точно не ліквідують, та кинули на нову війну проти Туреччини. По закінченню російсько-турецької війни у царської влади виникла потреба у колонізації нових територій для захисту від кочовиків. Вірних козаків, яких до того часу встигли перейменувати на Чорноморське козацьке військо, переселяють у долину річки Кубань. У 1793 році вони заснували місто Катеринодар, нині Краснодар. За наступні півстоліття на спустошені війною землі Кубані
З різних регіонів України переселилося понад 100 тисяч осіб, що зробило українців домінуючим етносом цього регіону. То чи є Кубань частиною української етнічної території? Якщо розглядати мову як ідентифікатор приналежності етнічної території, то за чисельністю населення до початку ХХ століття Кубань була цілком україномовним регіоном. За даними першого та єдиного великого перепису населення Російської імперії, у 1897 році українською мовою розмовляли 47% населення Кубані. Найбільш поширеною вона була у західних відділах Кубанської області – Темрюкському, Єйському, Катеринодарському та Кавказькому. Отже, за мовним розподілом, наприкінці 19 століття україномовною була переважно лише західна частина Кубані. Втім, мова спілкування ще не означає етнічну приналежність. Особливо за умов тотальної русифікації, яку здійснювала Російська імперія. Перепис 1897 року не брав до уваги українців, русифікованих імперською владою. Тому цілком логічно, що чисельність українського населення регіону, зокрема у східних регіонах Кубані, була дещо більшою. За совєтським переписом 1926 року, який, зокрема, враховував національну приналежність, українці на Кубані становили переважну більшість населення – 62%. То чи є Кубань частиною української етнічної території? Відповідь – так. Питання тільки в тому, чи включати до неї увесь регіон, чи лише західні його частини. Разом з русифікацією регіону імперська влада інтенсивно працювала над зросійщенням козацтва. До початку 60-х років 19-го століття Чорноморське козацьке військо складалося з представників різних народів, хоча переважно більшість з них були саме українцями. Втім, багато змінилося у 1860 році, коли чорноморців об'єднали з частиною лінійного козацького війська, яке складалося переважно з московитів та русифікованих українців. Та й від старої козацької вольності до того часу не залишилося майже нічого. Козацтво, а точніше уже казацтво, стало типовою мілітарною структурою російського царату. То чому ж Кубань не стала частиною української держави? Коли прогриміла Українська революція, на політичній арені Кубанщини боролися три домінуючі рухи. Самостійницький, який пропагував створення окремої незалежної Кубанської республіки, автономійський, який виступав за збереження Кубані у складі єдиної і неділимої Росії на правах автономії, та український національний рух, який виступав за зближення Кубані з рештою українських земель. У квітні-травні 1917 року у Катеринодарі відбувся козацький з'їзд, який затвердив створення представницького органу кубанських козаків – військової ради. Її головою обрали активного громадського діяча Миколу Рябовола. Того ж місяця делегація кубанських козаків на запрошення Центральної ради приїхала до Києва для участі у Всеукраїнському національному конгресі. Там представники Кубані навіть увійшли до складу Української Центральної Ради. Втім, гарний початок співпраці дещо загальмував після большевицького перевороту у Петрограді. Як Центральна Рада, так і уряд Кубані категорично виступили проти більшовиків. Утім, кубанці, підтримуючи контакти з УНР, зробили основну ставку на зближення з іншими козацькими автономіями та гірськими народами Кавказу, які утворили так званий Південно-Східний Союз. Це їм не сильно допомогло. Під ударами червоних 8 січня 18-го року Кубанська Рада на чолі з Миколою Рябоволом утворили Кубанську Народну Республіку, а ще через місяць проголосили її повну незалежність. Втім, уже наприкінці лютого більшовики захопили столицю Кубані – Катеринодар. Під загрозою повної окупації у березні того ж року кубанці пішли на вимушений крок. Союз із Білогвардійською добровольчою армією – яка воювала за єдиною і неділімою Росією. Коли ж уряд УНР разом з новими, так би мовити, центральними союзниками звільнив майже всю територію України від більшовицької окупації, до Києва приїхала нова делегація кубанців на чолі з Миколою Рябоволом, щоб просити про допомогу для добровольчої армії. Там їх прийняв уже ясновельможний гетьман Павло Скоропадський.
Під час урочистого прийому він заявив: «Я сподіваюся, що славні кубанці підуть разом з молодою українською державою». Окрім постачань зброї, на цій зустрічі обговорювалася ідея федеративного об'єднання Української держави та Кубанської республіки. Втім, далі обговорень справа тоді не зайшла. Попри це, влітку 18-го року український уряд виконав прохання кубанців і надав їм майже 10 тисяч рушниць, 5 мільйонів набоїв, 50 тисяч снарядів, 3 батареї трьохдюймових гармат і ще багато інших ніштяків. Водночас українське командування розробляло план з деокупації Кубанщини від російських більшовиків. Планувалося, що Запорізька дивізія генерала Натієва Азовським морем десантується на узбережжі Кубані та визволить від більшовиків Катеринодар. Втім, через вагання командування цей план так і не встигли реалізувати. Восени 1918 року, коли добровольча армія самотужки звільнила Кубань від совєтської окупації, генерал Денікін почав робити усе можливе, щоб зупинити зближення Кубані та України. Через це у подальшому між кубанцями та добровольцями виник серйозний розкол. У червні 1919 року на конференції у Ростові-на-Дону голова кубанського уряду Микола Рябовіл різко розкритикував політику добровольчої армії і заявив про необхідність об'єднання з Україною для боротьби проти більшовиків. Того ж дня за цю промову у готелі «Плас Отель» Миколу Рябовола застрелили денікінські агенти. Як результат, через вбивство Миколи Рябовола та інших кубанських самостійників, кубанські козаки почали масово покидати лави Білого Руху, що у результаті призвело до повної поразки добровольчої армії. Кубанське козацтво дорого заплатило за свою боротьбу. Десятиліття репресій, голодоморів та депортацій зламали хребет українського національного руху на Кубані. Кубань – це зразок того, що робила з нами імперія. За перші 20 років перебування у складі Совєтської Росії частка українців в Кубані зменшилася з 62 до менш як 5%. Та хто ж ви такі, русські чи які? Папа, я не знаю, ми русські, папа русські, не знаю. Що ми русські? Ми теж козачі. Козачі, перевели нас отак. Папка ще... Уже моя за кацапа вийшла заміж, ця за кацапа. Мама в мене козачка була. Я пам'ятаю своє дитинство, ходив я в 2 клас, в школу. Учитель спрашував національність. Я говорю, козак. А він, нема такої нації, русський. А чому я записаний не українець? А русський. У мене там друг був Жовтобрюх, його фамілія, а він Жовтобрюхов. Щоб скрити, що в нас фамілії українські, запорізькі, тому що нас душили, Господи помилуй. За останнім росіянським переписом, на Кубані нині проживає менше 2% людей, які вважають себе українцями. Та можна сказати, що ви хохол, чи ні? Ні, ми руські, але особливо не русські. Насправді, на Кубані все ще проживає багато етнічних українців, які, втім, втратили свою українську ідентичність та асимілювалися серед болотного населення, через що рідну мову згадують хіба що під час прильотів. Суша, тікай швидше! Так, на Кубані і досі можна почути українську мову. І ця мова дуже близька до сучасного літературного стандарту. Адже походить з середньої Надніпрянщини. Послухайте самі. Филипенко Юрій Гаврилович. Ви самі... Козак станиці Гривенської. Там мої діди і прадіди з дня основання. Ще як з Запорозької Січі прийшли, то там і поселились. Станицю цю основали. І я там виріс і родився. Росіянці вперто відмовляються це помічати і називають її балачкою, начебто місцевим діалектом російської мови. На якому язикі ви пілі? Цей язик називається балачка. Балачка – це ісконна кубанське наречі. Окрім цього, Москва постійно маргіналізує балачку, через що молоде покоління кубанців уже просто соромиться нею розмовляти.
По мнению лингвистов, главное не переусердствовать и не вводить изучение кубанского диалекта в школе как обязательный предмет. Пусть он остается факультативом, иначе более 5 миллионов россиян будут слишком откровенно шокать и гэкать. Сергей Пікулін, Сергій Полянський, Сергій Романовець, НТВ. Раджу подивитися документальний фільм 90-х років «Кубанські козаки, а вже літ 200». Там голосом Богдана Ступки детально розповідають про те, як Росія століттями знищувала українську ідентичність Кубані. Ще у 20-х роках на Кубані нараховувалось понад 900 тисяч жителів, для яких українська мова була рідною, материнською. Тепер жодної української школи. І тільки четверо з кожної сотні кубанців пишуть себе українцями. То чи варто чекати відродження Кубанської Народної Республіки? Як на мене, поки існує арабська вимірація, марно сподіватися на відродження національної свідомості цього регіону. Втім, можливо, ще не все втрачено. Адже розпад Російської імперії, а потім розпад Совєтської імперії – стали імпульсами для пошуків кубанцями власної ідентичності. І, можливо, прийдешній розпад Російської Федерації зможе стати каталізатором для дерусифікації принаймні частини населення Кубані. Хай не забувають, і хай не кажуть, що ми москалі. Ми не москалі, ми ті ж українці. Може, трошки говоримо, мову вже путаємо, але... На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. А як ви вважаєте, чи варто українцям боротися за повернення Кубані? Пишіть свої думки у коментарях. Ну і звісно, хочу подякувати моїм улюбленим українцям та українкам, які підтримують канал «Світлотінь» фінансово. Зокрема, Олександру Чмаруку, Олександру Соколовському, Олександру Назаренку, Павлу Стаднікову, Євгенії Зубрич, Максу Ротанському, Євгенії Шатківській, Михайлу Лундіну, Надії Стеблівець, Олені Київ, Дмитру Крищуку, Дмитру Шлапаку, Тарасу Загорському, Денису, Анастасії Саміленко, МДМ, Любомиру Литкіну та Антону Алохінсону. Половину станиці вислали у нас, а потім з Ленінградської області, що ли, сюди навезли других людей. І співали пісню «Прощайте, Уманська станиця», коли виселали. А знаєте цю пісню? «Прощайте, прощайте, Уманська станиця, прощай, весела сторона, прощай!»